Сьогодні у програмі бездіяльність комунальників вбиває маленьку рівнянку. У Рівному стіни будинку руйнують фекалії. Рівненські діти відпочивали на дитячій залізниці. Більше 7 років протікає дах у помешканні рівнянки Валентини Миколаївни. На стінах та стелі пліснява та грибок. У мене всі двері просто всі в потьоках. У мене тут в калюжі були. Оце от вся кімната теж в цьому грибку, ми ж постійно тут. Кухня теж. В ітогі зверталась в санепідемстанцію, зверталась до Хомка, зверталась в ЖЕК, понятне діло. Тобто скрізь, куди могла, в управління теж зверталась, житлово-комунальне управління теж зверталася. Ну, як кажуть, стукалася, кончилося тим, що прийшли чисто символічно, полатали кришу в декількох місцях, і то навіть не всіх, тому що там затікає у нас. Ну, тобто, трошечки щось підлатали, як би відомість таку зробили, і на цьому все. Після того я теж підходила до начальника, просила, кажу, ну прийдіть, подивіться, те, що вони латали, все воно ну, безрезультатно, тому що криша тече. Ну, просто мене вже ніхто не слухав, не, ігнорірують і все. На даху будинку чітко видно, дах таки латали шматками рубероїду, однак після себе комунальники залишили купи сміття. А над балконом Валентини Миколаївни рубероїдного покриття взагалі немає. Сирість та грибок не просто докучає мешканцям квартири, а й суттєво впливає на здоров'я та життя трирічної онуки рівнянки. Завдяки цьому грибку в мене почались хвороби з внучкою. Я бабушка опікун, бо у нас від внучки відмовилися батьки. От, дуже серйозна хвороба. У нас в Рівному таке навіть не лікується. Тобто проблеми з дихальними шляхами. Тобто цей грибок, звісно, впливає. Впливає на кого? На самого меншого. От, вона, дитина, почала задихатися. От, і ми тепер постійно оперуємося. Дитина вже перенесла 26 операцій. Що 2 тижні діагноз папіломатоз гортані та рубцевий стеноз змушує бабусю з онукою їздити до Києва у лікарню. Тож жінка фізично не має часу, аби знову оббивати пороги комунальників. До того ж, потрапити додому жінці з хворою дитиною на руках не так же й просто. У під'їзді вже понад 10 років не працює ліфт. Не допомогти цій хворій дитині – це буде просто злочин. Те, як ми відносимося до найменш захищених верств населення, якраз і характеризує, яке ми суспільство взагалі. Ми обов'язково будемо звертатися і до міського голови, і до управління ЖКГ. Це якраз той показовий випадок, який ні в якому разі не можна залишити. Ні в якому. Цим людям треба допомогти і крапка. Якщо знов ця проблема буде розбиватися об стіну того, що нема фінансів, нема грошей в бюджеті, то ми можемо взяти на себе повністю весь процес збору коштів і необхідну суму для того, щоб допомогти цим людям, ми готові зібрати. Ми готові допомогти міській раді вирішити це питання. В одному з будинків по вулиці Соборній вже близько 2 років протікає каналізаційна труба. Коли це розпочалось, власники магазину, що розташований на 1-му поверсі, замінили трубу у підвалі. Однак цього виявилось замало. Труба має пошкодження між фундаментом будинку та колектором, тож фекалії замість того, щоб потрапляти у каналізаційний колодязь, опиняються у підвальному приміщенні. Поступово каналізація промиває нам фундаментні мокра стіна, от воно таке, як ви бачите, і запах неприємний. От, і дуже часто ця труба забивається. Вона приносить незручності всьому будинку, тому що потрібно перекривати воду, поки приїдуть аварійні служби, почистять, там прочистять, і це ну, на 2 неділі. Вадим розповідає, якби мали дозволи, техніку та досвід, давно відремонтували б цю трубу самотужки. Відтак нині оббиває пороги ЖЕКу та профільного управління, аби там дослухались до цієї проблеми. У нас було неодноразове звернення і в ЖЕК, і ми готові, якби... теж участвувати в цій ситуації, то тобто якісь там матеріали придбати. Однак комунальники такі пропозиції теж чомусь ігнорують. Йдуть тріщини великі. І оце, що треба обов'язково поміняти ці труби, які виходять в дворові колодці, тому що невозможно, забиваються труби завжди. Звернулись мешканці будинку і до громадського контролю. Абсурдність полягає в тому, що є всі передумови, щоб цю ситуацію вирішити. Є будинок, є магазин, який на 1-му поверсі будинку, і підприємець, який тримає цей магазин, він готовий оплатити повністю роботу, матеріали, все те, що треба. Але він же ж не може приїхати і сам це все зробити. Все, що треба, це викопати яму, замінити труби від фундаменту до колектору. В 2 під'їздах. І все засипати. Підприємець готовий матеріали, я ще раз повторююсь. І більше того, він навіть готовий відновити благоустрій після того, відновити атмостку під будинком.
Що ж натомість виходить? Зрозуміло, що ЖЕК своїми силами це питання не осилить. ЖЕК вже звертався, ми знаємо, до управління ЖКГ. Ніякого фінансування не було. Люди напряму вже звертались до міського голови. Але про що ми говоримо, якщо міський голова навіть вчасно не відповів людям? Вже пройшло півтора місяці, навіть формальної немає відповіді. Хоча, знову ж таки, я не можу зрозуміти одного. Якщо є можливість зробити це все, і навіть є для цього матеріали, грубо кажучи, і фінанси, треба лише бажання і треба лише зробити, власне, саму роботу. То питання в тому, чому цього ніхто не робить. Якщо звернення громадського контролю не подіють на рівненських комунальників, люди обіцяють звертатись до суду. Цьогоріч на Рівненській дитячій залізниці відкрили 65-й сезон руху поїздів. В попередніх програмах ми розповідали про стихійне сміттєзвалище, яке виникло на території позашкільного закладу освіти дітей. Завдяки зверненням громадського контролю рівненські комунальники таки навели лад на території дитячої залізниці. Тож напередодні Дня захисту дітей сюди на відпочинок представники громадської організації запросили особливих діток. Це в нас дітки випускних класів. Тут є і 10-й клас, 9-й, вони в нас теж випускники, ну і 4-й. Верти ті діти, які закінчили початкову школу, теж сьогодні на дитячій залізниці. Дуже задоволені поїздкою. Ось стільки вражень. Цікаво було побачити все, що відбувається за вікном залізниці. Ось, ну я думаю, що враження будуть такі, що й дома ними поділяться. Ось і розкажуть про дитячу залізницю, бо вже питали і професії, які от і коли сюди можна відвідувати, приходити на заняття. Я думаю, що дуже корисна така поїздка. 13-річний Ілля, хоч і не вперше катається на дитячій залізниці, охоче розповідає, що побачив за вікном. Качку бачив, лебедя бачив. Ну, мост старий був на цих, розвалений такий вже був. Дерева після цих дощів повалені. Ну, таке. Річка така здорова. Подобалось? Да. Не лише насолоджувались краєвидами, а й посмакували солоденьким. Наприкінці мандрівки усі дітки поласували морозивом. Сьогодні в державі стільки негативу, стільки всього поганого відбувається, що просто захотілося щось зробити добре. І ось в громадському контролі нашим колективом ми зібралися і вирішили зробити здійснити певне шефство над установою дитини, особливої дитини. Зробити захід, перший – це їхня така прогулянка на дитячій залізниці. Можливо, і ми більш ніж впевнені, ми зробимо і інші заходи, щоб це стало традиційним. Хотілося побажати нашим дітям, які сьогодні є, щоб вони, не дивлячись на всі ті події, які відбуваються в державі, завжди були здоровими і щасливими, і щоб завжди відчували себе впевнено в завтрашньому дні.